Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Самодопомога у стресових ситуаціях потрібна як дорослим людям, так і дітям. Що ж робити, якщо ви опинилися у непередбачуваній ситуації? І сьогодні ми з вами зможемо зробити декілька вправ, які будуть нам необхідними. Допоможе нам у цьому Оксана Дон, психологиня. Дякуємо, пані Оксано, що ви прийшли до нашої студії. І будемо говорити про те, що зараз потрібно усім. І ми знаємо, ми вже багато інформації вивчили, і тепер нею можемо керуватися, але все ж вправи нам допоможуть. Адже чим більше ми знаємо, тим краще ми можемо впоратися з будь-якою ситуацією. Так, доброго дня, дякую, що запросили. І дійсно, як начебто мені здавалося, про стрес я навіть знаю вже абсолютно все. І щось нове, що там, ну просто я вже все знаю. Да? Але коли так виявилося, що я опинилася на наступному навчанні, це було дійсно таке доволі потужне навчання для мене. І там зрозумілося, я для себе такі маленькі зробила кроки, чому ж не діє те, що я знаю. Бо іноді, коли я пояснюю, робіть перше, друге, третє, мої клієнти юні, не юні, дорослі, вони кажуть, воно не працює. Да, там. Я думаю, чого ж воно не працює? Тепер я зрозуміла, чого воно не працює, бо от деякі речі, які ми робимо, як наче ми все знаємо, як наче вже кажеться, що хватить вже про цю тему говорити, ми вже обізнані, але чогось воно не працює. І от саме оці моменти я хотіла б сьогодні, мабуть, трошечки повідомити. Простою мовою, без всяких научних термінів, просто для людей, тому що ми говоримо про те, що на всіх психологів не хватить. А так як ми бачимо, що відбувається зараз окремо в нашому місті, а так і по всім місцям, то ми говоримо про те, що іноді людина будь-в який момент може допомогти іншій людині, опинившись в тому місці, де мимо волі йшов, і побачив там якусь. А ви бачите, що людина в стресі, людина в ступорі, що робити? Ну не чекати ж, поки приїде допомога. Поки приїде допомога, то це вже буде, можливо, упущений якийсь момент. А ми кажемо, що ця саме перша психологічна допомога, самодопомога, тут уже не важливо, як ми її. Вона повинна пройти в перші 3, 4, 5, 10, 15 хвилин. Якщо ми людині оказали, людина вийшла з цього стресу, то значить людини не буде розвиватися ні ПТСР, ні панічні атаки, неможливо ще якісь там психологічні моменти, які погано вплинуть на здоров'я людини. Тому що іноді буває, коли ми як наче не помітили людину, от вона сидить там собі в уголочку, мовчить. А насправді вона не мовчить, вона в такому глибокому стресі. Якщо ми їй не допоможемо, то ми говоримо про те, що людина буде багато мати розладів, скажімо так. Пані Оксано, а як розібратися, що це дійсно стрес? Як зрозуміти, що з вашим організмом щось не так і що ви дійсно переживаєте складну ситуацію? Ми кажемо про те, що стрес, якщо простою мовою, це вплив якогось подразника на наш організм. І стрес буває фізичний на фізичному рівні. Що значить на фізичному рівні? Тіло починає завмирати, наприклад. Тіло починає тремтіти. Тіло починає пітніти, наприклад. Хочеться сильно їсти або хочеться сильно в туалет. Тобто якісь такі фізіологічні потреби. Да? Або мені хочеться отак жатися і зробити позу ембріона, якщо ми бачимо, що людина в такому стані, це про те, що людині в першу чергу треба допомога. Тому що це як фізично ми хочемо себе захистити. Це на фізіологічному рівні. Тобто, якщо в мене я знаю, що тиск нормальний, чи я так себе гарно відчуваю, в мене ніколи не болить голова, в мене ніколи не тремтять руки, в мене ніколи не тремтять ноги, мені достатньо завжди не пересихає в роті, наприклад. І тут щось відбувається таке, цей подразник, скажімо так, щось зі мною трапилось. Це не обов'язково про вибухи, але ми кажемо, що цього дуже багато в нашому житті. Зараз це може бути будь-що, якась звістка, щось іще. І якщо я розумію, що щось зі мною відбувається не так, як звично, хоча ми кажемо про те, що розуміти тут, мабуть, я не все розумію, але якщо я відчуваю просто, що тремтять руки, я нічого не можу з цим зробити, то ми кажемо про те, що значить це мій стрес на фізичному рівні. Психологічний стрес, коли в мене починається паніка, я починаю бігати, наприклад, чи я починаю кричати, чи я починаю плакати. Будь якісь реакції, які, можливо, раніше людина не помічала в собі, або оточуючі не помічали. Це психологічний такий стрес. І соціальний – це коли пов'язаний з соціумом, це ми коли співчуваємо іншим, і з нами щось відбувається не так. Я починаю погано спати, але спочатку я почитав якісь новини. Це про соціальний стрес. І коли я відчуваю, що зі мною щось не так, це значить про те, що я відчуваю стрес. До речі, стрес може бути не тільки про погане.
Іноді буває так, це на дітях дуже гарно видно. Коли дитина перезбуджується, не знаю, пішла в аквапарк, наприклад, і вона цілий день на тих горках, вона кайфує, а потім мама каже, я не можу її вгомонити, все, ти наказана, і ти більше не підеш на горки. Це називається стрес. Як позитивний, так і негативний вплив подразника – це все одно стрес. Але коли ми знаємо, як керувати цим стресом і що з нами відбувалось, тоді ми трошечки видихаємо і знаємо, там порахували, зробили такі-то, такі-то вправи, і воно працює дійсно. Як здебільшого люди переживають стрес? Чи є різні системи, різні організми, які абсолютно по-різному будуть переживати, і нам в одному випадку потрібно звернути на це увагу, а в іншому людина і сама впорається? Дуже прям дієвий такий приклад був, коли я розповідала саме про це навчання, на якому я була, я розповідала, як справлятися зі стресами, що може відбуватися з людиною. І ці всі реакції, я можу, ну, теж повторюся, але вони дійсно дієві. Бій, біжи, замри. Да? І коли ми кажемо «бий», це про агресію. Як фізично треба щось побити, да? Там, треба щось, не знаю, покричати, да? Треба щось походити, наприклад. Тобто якісь дуже активні рухи. І на прикладі одна жіночка, яка була в мене на тренінгу, вона каже «тепер я розумію, коли постійно вибухи, і ми виходимо на двір, ну там хтось йде в укриття, мій сусід виходить і починає дуже гучно лаятися». А потім все закінчується, і він заходить. І ми на нього дивимося, як на дуже дивну людину, чого він лається. Да? А я кажу, а ми розбирали якраз, да, які реакції на стрес. І це реакція якраз бий, коли відчувається агресія, але людина розуміє, що їй треба вийти в соціум. Вона не кричить на людей, вона просто лається, да? Там, ну, там, на ракети, на все вона лається. І це її такий фізичний порятунок. І вона каже, я тепер розумію, я ж не буду думати, що він трошки не в порядку. Да? Там. І вона, і от коли ми почали розбирати ці реакції, да, от як людина може зрозуміти, якщо ви можете відчути це, тому що при стресі, як правило, плюс-мінус одна реакція у людини присутня. На будь-який стрес з нею відбувається одне і те ж саме. На фізичному це, скажімо так, біжи в плані тому, що тікає. Да? Людина десь ховається, почула вибух, треба сховатись там. Дві стіни, туалет, там, вибігати в бомбосховище, тобто неважливо. Тобто вона робить якісь дії, пов'язані з тим, щоб уникнути цього напруження, скажімо так. І людина, як правило, зараз от я буду розповідати, і кожен глядач може для себе розпізнати, а яка в мене реакція. Да? І якщо це біжи, то ми кажемо про це, що знайти безпечне місце – це мій комфорт і моя безпека. І в тому безпечному місці, вже вправи, які буду розповідати, ми можемо зробити ці вправи. Не треба лякатися, да? Або навпаки, як може хтось каже, да, там, треба побороти ці реакції. Не треба їх бороти, ці реакції. Просто треба знати, що з моїм тілом відбувається. Вони не можуть ці реакції жити від нас окремо, бо вони працюють в нашому мозку. Да? Там, ми не можемо відокремити, сказати, от, там, ні. Вони є, якщо я знаю, як справлятися. Якщо ми кажемо «замри», це, знаєте, як я завжди кажу, комашка впала, да, там лапки підняла, їй страшно, вона каже, все, я замерла, не трогайте мене, я вже мертва, да, там нічого не... І людина як наче в ступорі. От коли людина в ступорі, якщо люди розуміють, що дійсно вони замирають, як наче тіло не може рухатись, ноги ватні, руки, голова чумна. Це саме така критична ситуація, коли людина замирає, вона нічого не хоче. Вона лягає і каже, все, ну я вже як наче живий труп. Да, там. Оця реакція, дійсно, з неї треба виводити людину. Якщо людина розуміє, що це реакція, то ну, вона може попросити допомоги. Угу. Про самодопомогу і самодопомогу у складних стресових ситуаціях. Пані Оксано, от ви обіцяли нам показати вправи. І, можливо, хтось з нами зараз так само їх пропрацює. Да. А потім, коли ми вже будемо або в тривогу використовувати їх, або, не дай Боже, в якісь складні ситуації, але ми будемо знати вже, що так можна діяти. Є протокол від Ізраїльської коаліції травми, називається «Чотири стихії». Це самодопомога. Кожна людина може це зробити. Але треба виконувати послідовність цих вправ. Перше, що ми робимо, чотири стихії, ми знаємо, це повітря, вогонь, вода, там, земля. Ну, тобто дуже, дуже природньо, да? Бо для нас це дійсно природньо. І перше, що ми починаємо, це повітря. Але, як я казала на початку, така в мене була дійсно, я, ну, правда, чогось думала, що це так ми робимо, а насправді ми робимо не так. Перше, що ми робимо, це ми щось робимо з диханням. От як ви дихаєте, як ви думаєте, при стресі, що можна зробити? Ну, я думала, що можна повільно вдихнути, а потім там різко видихати, або навпаки. Ну, не знаю, кому як, мабуть, кому як більше підходить. Ми кажемо про те, що що пов'язано з стресом, воно пов'язано з нашою нервовою системою. Ми не можемо обдурити нашу нервову систему, ніяк. Момент, коли починається стрес,
ну, на любому етапі, да, стрес, я маю фізичний, там, соціальний, психологічний, ми працюємо з повітрям. Що треба зробити? Глибокий видих зробити. Угу. Тобто ми видихаємо, видихнули, і потім робимо вдих. Для дітей це дуже просто. Ми беремо, але ж цю вправу теж я робила колись неправильно, признаю, тата, всі вчимося на своїх ошибках. То я казала про те, що понюхайте квіточку і задуйте свічечку. Ні, спочатку ми задуваємо свічечку, а потім нюхаємо квіточку, а потім задуваємо свічечку і так по 4 рази. Це перше. Слідити, щоб ми дихали животик, щоб в нас рухався животик. Коли ми починаємо дихати, як людина каже, вдох, видох, і ми починаємо плечами дихати. От якщо в нас рухаються плечі вже вище вух, то це неправильне дихання, тому що ми дихаємо вже ну, на стрес і ще більше розганяємо своє дихання. Ми просто кладемо ручку на животик і робимо видох. І таку кульку надуваємо, відчуваємо наш животик. Оце ми кажемо про наше дихання. Ще можна взяти, якщо б це був телефончик, та, там у нас прямокутничок. Іноді хтось каже, дихання по квадрату, воно не працює. Беремо телефончик, він завжди з нами. Нема телефончика, є наша долонька, завжди з нами долонька. Угу. По великій діагональці ми робимо видих, по маленькій робимо вдих. Потім робимо видих, потім робимо вдих. Угу. От, і так вдих, видих, вдих, видих. По великій діагоналі завжди робимо видих. Видих довше, чим вдох. Це працює так нервова система, щоб ми її не перезбуджували. Щоб заспокоїтися. Щоб заспокоїтися. Через 4-5 підходів людина заспокоїться. Це перше, що треба зробити. Ми працюємо з нашим диханням. Пані Оксано, а знаєте, коли стрес у людини, то вона дуже часто дихає швидко. І поверхневе дихання. Так, поверхневе дихання починає розвиватися так швидко, у неї калатає серце, тремтять руки, і вона просто не може нічого з собою зробити. І дуже важко навіть собі дати таку установку, от треба дихати, так? Тобто це треба, щоб хтось вам сказав, так, спокійно, заспокоїмось і дихаємо. Самій людині, мені здається, важко. От як знайти до себе ключик? До себе ключик дуже просто. Це знову ж така практичний досвід. Да? Коли ми кажемо про те, що ви зранку встаєте, ми дихаємо. Да? Там ми відкриваємо віконце, ну зараз спека, зрозуміло. Да? Ми відкриваємо віконце, що ми робимо? Ми можемо зробити там вдих. А ми робимо видих, а потім робимо свіжий вдих, наприклад, якщо буде свіже повітря. Тобто ми можемо тренувати себе і свої стани до цього. Так сказати, щоб просто так, ну, воно не працює. Тому ми кажемо про це тренування. Просто тренування, то ви можете кожен день робити ці вправи. А як я дихаю? Контролювати своє дихання. З дітьми теж саме виходить. Так, далі з приводу дітей, ми так, щоб все встигли, да. То, будь ласка, розкажіть, як діти можуть допомогти собі і, можливо, і дорослим. Угу. Якщо ми кажемо, знову ж повертаємося до цих 4 стихій, щоб ми розповіли, то це дихання. Отак ми кажемо, що з дітками, як допомагають діти? Діти допомагають батькам. А давай з тобою подихаємо, мама. Да? Граємо там, не знаю, в якусь там тваринку, яка гарно дихає, дуже гучно дихає. Потім ми кажемо про те, що це стихія в нас іде води, треба соблюдати водний баланс. Чому це дуже важливо? Маленькими ковточками, дуже маленькими. Не треба пити 1,5 літра, а потім сказати, боже, я ще хуже це почуваю. Ні, маленькими ковточками, немає у вас води, ну так опинились в таких стан. Просто якась цукерка в сумочці, наприклад. Да? Але це ж знову про те, що я дбаю про себе, ну там водичка є зараз, повинна бути. Зараз в стресах, водичка з нами зараз. Нема водички, окей, є цукерка. Нема цукерки, ми просто беремо і починаємо випрацьовувати слюний баланс наш, у нас завжди тут є слюни, тільки появилися слюни, не пересох рот, все, сюди пішла інформація, відтаяли і далі, ну, трошки тобто, починаємо. Тобто, якщо пересихає в роті, пересихає, це дуже погано. Це дуже погано, ми можемо хоча б щось зробити тілесно. Це стихія води, вона теж потрібна. Дітям теж саме кажемо, побулькай там, зроби щось, та якісь бульки надуй. Потім ми кажемо, стихія землі – це задіяння наше тіло. Тіло – це про те, що ми робимо вправи, м'язова релаксація по Джекобсому в інтернеті, її дуже багато, але саме основне, що ми можемо робити, наприклад, ми піднімаємо плечики, опускаємо плечики, да, на тілесному рівні. Піднімаємо, опускаємо. Ми можемо там зробити собі, ну, своє тіло, да, там прохлопати трошечки.
трошки, легенечко, щоб відчути своє тіло, прохлопати своє тіло. Ми можемо зробити повороти там вліво, вправо, ми можемо там трошки потупати ногами. Тобто задіяти якимсь чином наше тіло, щоб тіло включилося. Якщо тіло включиться, то значить з нами все ок. Да? Ми задіяли тіло, знаєте, включив, завів генератор, він працює. Да? Оце якраз саме те. Ми задіємо своє тіло. Тобто якісь такі речі, які важливі. І останнє те, що ми робимо, це задіємо наші когніції. Але все послідовно, ми не робимо нічого. Наприклад, задіємо когніції, це наші розумові здібності. Я кажу про те, що поверніться наліво і знайдіть там три великих предмети. Прямо назовіть їх, ці три великі предмети. І людина гучно називає ці три великі предмети. Поверніться направо, три великих направо. Якщо людина каже, щось мені досі погано, добре, маленькі предмети шукаємо. Да, ну це умовно. Або порахуй від 1 до 10 і від 10 до 1. Тобто неважливо. Да, там, або скажи, який колір там на тобі зараз, порахуй кольори там веселки. Це значить, якщо людина почала це робити, або в якому будинку ти живеш, назви номер, да, там, назви вулиць, задіємо когніції. Це працює абсолютно на всіх рівнях, як з малими, так і з дорослими. Чотири стихії, вони, але тільки в цій послідовності працює. І це... спочатку видих, а потім свіже повітря, це дуже важливо. І ці чотири стихії, вони прямо будуть допомогою, самодопомога для всіх. Я вам дуже дякую. Оксана Дуон, психологиня, сьогодні була в нашій студії, і ми говорили про стрес. Це дуже важливо. Важливо, і нам потрібно пам'ятати, вивчити спочатку ці правила, а потім використовувати, бо таке життя, що нам це знадобиться для того, щоб ми відновилися, щоб ми знали, що у нас є ресурс. Дякую дуже вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.